13, 13, 13. За кассету. Кассета, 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 рогон, кассета. Рівне, рівне, я віки на зв'язок. Це було на Волноваському напрямку біля Мар'їнки. Відбивали там по 2-3 атаки в день противника. Всі атаки супроводжувалися танками, бойовими машинами піхоти, десанту. В принципі, відбивали успішно. Противник успіху якби не мав на цьому напрямку зовсім. Це повномасштабне вторгнення ще раз зготувало всю країну, перетворило народ в націю, можна так сказати. Я думаю, тільки таким способом, коли ми всі будемо як один єдиний кулак, ми зможемо перемогти ворога. О, сука! Яка у вас мрія? Мрія? Здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Дякую за подарунок. Давайте. Отак. Дорогі росіяни! Ми американські найомники організації Blackwater прибули сюди під Волноваху для уничтоження комуністично-путінського режиму Росії. Вместе із моїм сирійським другом Ібн аль-Рахімом із Талібана ми будемо вас уничтожати. Слава Україні! Слава United States of America!